Двоє медиків померли від коронавірусу у Кропивницькому. Це старший лікар екстреної медичної допомоги та його колега – фельдшерка. Обоє були пенсійного віку. В облдержадміністрації повідомили, на доплату у розмірі 300% їх рідні не можуть розраховувати, адже з хворими вони не контактували. Перший працівник, він є у нас лікарем диспетчерської служби. Наприкінці березня цей лікар пішов у відпустку і коли відбулося захворювання, він взагалі не перебував на робочому місці. Фельдшер – людина, яка знаходилась на початку березня на лікарняному, так як у неї був перелом кінцівки. За березень жодної доплати за роботу в умовах епідемії працівники екстреної медичної допомоги у Кропивницькому не отримали, поки чекають квітневої зарплати. Але директор центру підозрює, додаткові гроші виплатять не всім. Позиція наша одна єдина, що працівники екстреної медичної допомоги повинні отримати такі надбавки. Тому що ми їдемо на виклик, ми не знаємо, куди ми їдемо, з ким ми їдемо, були там контакти. А зараз, як закон пише, що тільки підтверджені випадки на COVID-19, от тоді тільки будуть платити. Загалом на коронавірус на Кіровоградщині захворіло вже 84 медпрацівника, двоє за останню добу. Це третина від загальної кількості недужих в області. Переважна кількість інфікувалися ще на початку епідемії, коли лікарні не були забезпечені засобами індивідуального захисту в достатній кількості. Сьогодні ж щонайменше 80% необхідного спецодягу в закладах охорони здоров'я є. Ну, я не можу сказати, що 100%, але забезпечено костюмами, забезпеченими масками, очками. В нас є в достатній кількості. Що ж до виплат медикам у 300%, їх у Кропивницькому за березень не отримала ще жодна лікарня. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, чекають роз'яснень від уряду про порядок нарахування коштів. І лише після цього виплатять і за березень, і за квітень. Тим часом урядовці на засіданні Кабміну продовжили карантин в Україні до 11 травня.